В Одеському медичному університеті на повну силу розпочато підготовку майбутніх військових лікарів. Тренуватися студенти будуть в симуляційному кабінеті на спеціальних манекенах. Вони необхідні для навчання, в першу чергу, студентів, організації медичного забезпечення та надання практичної медичної допомоги, починаючи з поля бою, перша медична допомога, і закінчуючи госпітальним етапом, кваліфікована медична допомога. Оці два симулятори на це розраховують. Симуляційний комплекс – це комп'ютерна система та людина-робот. Він дихає, видає звуки, втрачає кров та свідомість. У нього є тиск і пульс. Он имеет большой уровень реалистичности. Он реагирует на ваши действия. Это не просто кусок пластика, на котором вы можете отработать свои навыки. Он реагирует на ваши действия, и он их еще оценивает. То есть, если вы будете проводить манипуляцию неправильно, состояние манекена будет ухудшаться. На ньому можна проводити безліч медичних маніпуляцій. Основною є імітація різних видів поранень із можливістю надання первинної долікарської допомоги в польових умовах. Есть специальные резиновые накладки, которые имитируют различные поражения. Перед вами вот накладка, которая имитирует открытый перелом. По нему можно определить, какое повреждение. То есть видно белая кость, которая выступает за уровень кожных покровов. То есть травматизация произошла, кость пробила кожный покров, и она вышла. То есть это нам позволяет оценить опасность состояния данного потерпевшего. На відміну від цивільних, підготовка військових лікарів має свої особливості. Не завжди це бувають стаціональні якісь умови. Це можуть бути польові госпіталі, це може бути поле бою. Друга штука – особливості іменно течення оказання першої первичної хірургічної обробки рани. Є особливо комбінувані пораження, сочетані пораження. Пораження, в смысле, сочетані там з ожогами, з цими самими, множественні осколочні повреження. Такого не встретить практичної діяльності громадського врача. Університет планує підготувати для зони АТО не тільки військових медиків, а й санінструкторів. Цього року пройдуть навчання біля 300 студентів. Мар'яна Маркевич, Олексій Мосейченок, Анастасія Ільяш, Військове телебачення.